ми з Юрієм його поздоровили, на другий день він загинув. Стримати сліз неможливо. До Юрія Бачинського прийшли усі, хто його знав. Веселого, завжди готового допомогти, щирого чоловіка зібралися провести в останню дорогу. Юрій загинув, захищаючи Україну. Він був у Франції до того часу. Він віддихав. Він каже, поки на Україні твориться війна, я приїжджаю з Франції, йду воювати. Пішов. Понад рік чоловік був на війні. Рятував життя побратимам у найзапекліших боях. Був стрільцем-санітаром. Але навіть у найважчі часи не полишав надії на краще. І посміхався. Він наповнював просто день радістю. Він... Ми жартували між собою. Він коли, навіть коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину, свою країну. Казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина. Чудові діти, і він справжній син, герой своєї країни. Воював Юрій Бачинський в складі 35-го окремого стрілецького батальйону. Загинув 8 травня в районі населеного пункту Часів-Яр на Донеччині. Це велика втрата для кожного, хто сьогодні прийшов попрощатися. Щоб йому була завжди пам'ять, щоб була освітлена його дорога. Там, де він зараз. І ми ніколи не забудемо все, що він робив. У нього було ще стільки планів на це життя, згадують друзі. 2 місяці назад він був у мене вдома. Бо тому що ми мали робити його старшою малою квартиру. Ми домовилися за ціну. І він каже до мене, я на осінь скорше не буду. У Юрія Бачинського залишилася дружина та 4 дітей. Він же буде в пам'яті кожного, кого врятував, кому допоміг, щось порадив чи просто посміхнувся. Вічна слава і честь захиснику України.